У Мекку на хадж вирушили 130 мусульман з України. Серед них кримські татари з анексованого півострова. Незважаючи на російську окупацію, до Саудівської Аравії вони вилетіли з українськими документами через Київський аеропорт. Ельвіна Сейдбулаєва розкаже деталі. Релігійні книги, килим для намазу, намазик та трохи одягу. Все це Еміль Ібрагімов акуратно складає в чемодан. Це його останні приготування перед вилітом до Мекки. Йому 23 роки, він з окупованого Криму. Розповідає, з дитинства молився і в катарійській мечеті Джума-Джамі і вивчав основи ісламу. У Всевишнього буде просити благополуччя для свого народу. Буду просить за своих близких, за своих братьев в Крыму, и чтобы все у нас было хорошо, и чтобы наша заветная мечта и заветная мечта крымско-татарского народа осуществилась. Свободный Крым, об этом тоже буду просить обязательно. Це сльози радості доцента Харківського університету Равіля Умерова. Каже, все життя мріяв поїхати до Мекки, втілити один з стовпів ісламу. Я їду вперше і це я не можу висловити словами. Кожен мусульманин має таку мрію. Хоч раз відвідати благословенну Мекку і бути там здоров'ям. І щоб він вибачив мені усі мої гріхи. А також за своїх рідних і за померлих. Вибачайте, я трохи... Вартість поїздки – $4,5 тисяч. У цьому році в хадж на священну землю поїхали 130 українських мусульман. З них 10 як гості на запрошення короля Саудівської Аравії. У посольстві їм видали спеціальний одяг, браслет для ідентифікації та картку з персональними даними прочанина. Висловлюю величезну подяку королю, королівській родині за те, що вона піклується про мусульман, в тому числі і про мусульман України. Хадж – це дуже великий обряд в ісламі. Пророк Мухаммед, мир йому, сказав, що людина, яка з відповідним наміром, з відповідними вимогами виконає правильно хадж, йому будуть пробачені всі його гріхи за все життя, і додому людина повернеться так, ніби її щойно народила мати, тобто абсолютно безгрішною. Тому здійснити паломництво – це мрія кожної людини. Хадж – це п'ятий і останній з основних стовпів ісламу. Протягом усього паломництва віруючі моляться, направляючи свої думки до Всевишнього. Людина знаходиться у хаджі приблизно місяць, а гості короля планують пробути там 2 тижні. Протягом цього часу прочанини відвідують мечеть пророка в Медині, гору Арафат та інші священні місця. Ельвіна Сейдбулаєва, Олександр Павленко, Заман, АТР.